У залі обласної державної адміністрації незвично святкова атмосфера. Класична музика, квіти, чоловіки в краватках та вишукані леді у сукнях з вечірними зачісками та макіяжем. Привід також неабиякий. Свої нагороди цього дня отримують успішні жінки Полтавщини. Цьогоріч їх обрали у 12 номінаціях. Ще дві жінки отримали відзнаки «Берегиня роду». В водовороті всіх робочих моментів, коли люди всі зайняті, ми повинні все-таки шанувати нашу жінку. Жінка – це берегиня роду. Жінка – це все. Жінка – це продовжувач роду. І тому ми обов'язково проводимо щорічно такі конкурси, тому що вони нам потрібні. Конкурс «Успішна жінка Полтавщини» проводиться вже п'ятий рік поспіль. З кожним роком охочих показати себе все більше. Так, за історію конкурсу, участь у ньому взяло 195 жінок. Наймолодшій учасниці було 18, найстаршій же – 79 років. Попри популярність конкурсу, серед цьогорічних учасниць більшість – дебютантки. Я дізналась від свого керівництва, що є такий конкурс, і на початку квітня місяця цього року я подала пакет документів на цей конкурс. Раніше я участвувала в конкурсах, але трішечки іншого спрямування, які пов'язані більше з художньою самодіяльністю. Учасниці запевняють, це чудова можливість познайомитися з цікавими людьми та навчитися новому. Серед таких і Олена Стасовська. Попри те, що сьогодні у її руках диплом про участь, конкурсом задоволена. До того ж, Олена зібрала чи не найбільше вітань та квітів від групи підтримки. Враження у мене дуже позитивні, тому що, мабуть, моя робота, яка стосується людей, так, нести все нове, доносити те, що відбувається у нас в освіті, всі зміни, ви знаєте, які відбуваються наразі, в наш час. Так? І, мабуть, все-таки цей конкурс показує, що ми потрібні в нашому житті. Окрім позитивних вражень, жінки отримали квіти, цінні подарунки та пам'ятні статуетки.